Глядачі заходять центральними дверима театру, а актори зі службового входу з другого боку. Кожен отримує ключ від своєї гримувальної кімнати і може прийти до себе. На дошці оголошення, розклад роботи і накази про розподіл на виставу. Зараз там розмістили новий наказ про виставу «Кіт в чоботях». Персонажі, тобто кіт, Жак, принцеса, король, людожер і, відповідно, актори. І кожен з трепетом завжди підходить до наказу, будь-якого наказу до будь-якої вистави, бо кожен хоче побачити, власне, своє прізвище, чи його не забули, чи його не оминули. Бо, бачите, актори теж йдуть до розкладу. Оля Скалає, Алочка Кулішевська. В акторок запитуємо, що вони відчувають перед виходом на сцену. Божевільне хвилювання. Полюбею саме мандраж такий. Неможливо пояснити там одним словом. Це треба прожити, це треба відчути. Але от виходячи зразу, роблячи перший крок на сцену, воно пропадає. Завжди перед початком вистави кожен актор, ми приходимо на сцену перед початком, ще коли все закрито для глядача, і ми слухаємо оцей шум, коли приходить глядач, і це дуже налаштовує. Коли вже ніби глядач нас не бачить, але вже є оцей взаємозв'язок. Актори йдуть кожен в свою гримерну. Це гримувальна кімната нашої 16-ї, знаменитої наших хлопців. Папуша, Малінович, Черненко, Бачик, Бажанов. Вони всі стали заслуженими артистами України. Ще папери чекають на Юрія Черненка. І вони є улюбленицями наших глядачів. Коли актор загримувався і одягнувся, свого виходу чекає за кулісами. Коли дійство йде на сцені, то ось тут за кулісами чекають і актори, і працюють ще багато цехів, бо в нас є монтувальний цех, в нас є реквізиторний цех, в нас є художньо-декоративний цех, художньо-гримувальний. Там працює, за пультом сидить помічник режисера, який зв'язує між собою всі цехи. За кулісами, бачите, вже на вечірню виставу, вже є заряджене, вже є плащ, ось така валіза. Ось тут такі наші малесенькі будуть дітки. І тут у нас ще дітки. Наші бахіли. Тобто, бачите, все, що потрібно, воно вже і відро, і швабра. Це до сьогоднішньої вистави, звідки беруться дітки. Це прем'єрна вистава. І прошу, от сценографія, бачите, за куліс і вікно, і начебто кабінет. І звідси ми отут, бачите, все буде під час дії світла, все буде грати, все буде оживати. Якщо піднятися кілька поверхів вгору, можна глянути на сцену з найвищої точки театру. Звідти, коли потрібно, скидають сніг, пелюстки чи блискітки. Це практично, як сказав, серце механізму театру. Всі світла, всі розетки, софіти, все освітлення, воно практично керується звідси. Навіть оберт кола, ця частинка відповідає за поворот кола. Якщо подивимось на сцену, ми зможемо чітко відрізнити те, що це нерухома частина. А тут вже рухома частина, тобто декорація може сміливо переміститися. Загальна висота цього приміщення над сценою, для того, щоб банера ховалися, піднімалися, опускалися, по-моєму, 7 поверхів. Тобто, починаючи з цієї точки, догори ще 7 поверхів. Василь каже, любить посидіти на сцені після репетиції в пустому залі. Просто прийти, от прийшов собі, чи ліг, чи вклякнув, чи сів, от просто момент цього посидіти, просто посидіти в пустому залі. Навіть зараз я вкотре прийшов, тому що вечором ми здаємо цю нову прем'єру. І десь якийсь страх. Все одно страх, мандраж, не забереш від мене це. І, по-моєму, ні від одного актора цей страх не забереться. Він завжди буде присутній, от такий певний мандраж. І ти собі сідаєш чомусь, я не знаю. І от якусь певну насолоду отримаєш, ти заспокоїшся, ти просто пустий зал. В театрі працюють кілька сімей, сім'я Боднарів – одна з них. То працюю я, дружина і десь моя маленька дівчинка Квітослава, Квітка, задіяна вже в певних виставах. На запитання, що подобається в акторстві, Василь відповідає. Я тут можу бути буквально, сьогодні я, не знаю, водій автобуса,
Завтра я директор якоїсь фірми. Післязавтра я просто якийсь бомж, наприклад. Після ще можу бути дівчиною, наприклад. Тобто кожен день це щось нове. Не всі знають, що Тернопільський театр має близнюка в Чернігові, каже Ірина Папуша. Один до одного майже схоже. І приміщення, і внутрішнє, все, і стільці. Ну просто все майже один до одного в Чернігівському театрі. Ну, можливо, там деталями вони відрізняються. Єдине, що під час повномасштабного вторгнення, ви знаєте, страпилася біда. І вони залишилися без даху. Зараз намагаються всіма силами це все зробити. Будівля Тернопільського театру була зведена в 1957 році. Головна люстра повністю кришталева, зроблена на місцевому підприємстві «Ватра», каже Ірина. У фоє першого поверху глядачі можуть побачити кадри з вистав. Занадто одружений таксист, Наталка Полтавка, летюча миша. І отут можна почитати, побачити наших акторів вже в дії у виставі. У своєму кабінеті Ірина Папуша зберігає найдавніші афіші вистав 1916-1917 років, які тоді ставили в приміщенні філармонії на вулиці Острозького. Студентська симфонічна оркестра. Так, дивіться, бачите, 16-го року. Це просто випадково людина знайшла на горищі. Деякі працівники театру зараз на передовій, розповідає Ірина Папуша. У нас в перші дні це був Сергій Андрушко, але він вже цього сезону повернувся. І повернувся відразу на рідну сцену, ми дуже переживали за нього. Зараз воює Роман Демчук і художник-декоратор Василь Булат. Що брати, сестри, сини наших працівників театру. І ми про них знаємо, у нас є такий певний список, ми всі допомагаємо. Тобто у нас є принцип, якщо ти не на війні, то ти для війни мусиш працювати. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.